Доброго дня, мене звати Володимир. Я навчався у SkillUp, скажімо так. Я закінчив основний курс по тестуванню. Чому я хочу порадити цю компанію? Тому що там працюють висококваліфіковані спеціалісти, які на даний момент працюють у сфері, ті, які її викладають, і заробляють на цьому гроші. Вони хочуть поділитися своїм досвідом, викладають дуже стисло і потрібну інформацію. Я закінчив основний курс, також пройшов коучинг. Мені дуже сподобався проходити коучинг у рекрутера, тому що в подальшому я знав, що від мене чекають. Також так спеціаліст запитував мене ті запитання, які мене і запитували на співбесіді при прийомі на роботі. На даний момент я працюю QA-інженером у компанії Vector Software. І, знаєте, мені це подобається.